Доброго ранку, шановні українці. Сьогодні, 19 березня 2022 року, 9-та година ранку, і ми відкриваємо чергові гуманітарні коридори. На сьогодні погоджено 10 гуманітарних коридорів: Донецька область з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Виїхала колона автобусів для перевезення Маріупольців з Бердянська до Запоріжжя. Також до автобусів ми сьогодні додаємо фури з продуктами для пунктів допомоги маріупольцям у Бердянську. В місті Мангуш усім маріупольцям, які виходять з міста, в тому числі пішки, надається необхідна допомога. Відсьогодні почнуть на автобусах їх довозити до Бердянську. Київська область з села Броварів. З села Бервиця люди мають самостійно вийти до мосту в селі Мокрець. Перейти річку Трубиш в бік вулиці Радгоспна. Там на вас чекатимуть автобуси: Бервиця, мокрець, заворичі, калита, симиполки, летки, рожни, пухівка, зазим'я, бровари. Будь ласка, будьте уважні мешканці населених пунктів, тому що коридори відкрити надзвичайно важко. Ворог підступно зриває наші домовленості, тому дуже прошу: якщо є можливість, скористайтеся нею саме сьогодні. З міста Буча до селища Білогородка Буча, Ворзель, Михайлівка, Рубежівка, Забуча, Дмитрівка, Капітанівка, Стоянка, Гореничі. Білогородка. З селища Богданівка до Броварів Богданівка, Новобогданівка Рудня, Летки, Рожни, Пухівка зазим'я Бровари. З міста Бородянка до Білої церкви. Бородянка. Пісківка, Біла Криниця, Кочерів, Брусилів, Фастів, Біла церква. Луганська область. З міста Лисичанськ до міста Бахмут. Бахмут-Лисичанськ. З міста Северодонецьк до Бахмута. Бахмут, Лисичанськ, Северодонецьк. З міста Рубіжне в місто Бахмут, Бахмут, Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне, з міста Попасна в місто Бахмут, Бахмут-Попасна. В ці міста планується. Доставка гуманітарних вантажів, продуктів та медикаментів, а також автобуси для евакуації людей. Херсонська область. Ми плануємо сьогодні доставити 14 фур гуманітарної допомоги до Херсону. Нагадую також про номери гарячої лінії Національного інформаційного бюро 1648 а також 044. 287 81 65. Якщо у когось є інформація про зниклих безвісті, полонених цивільних чи військових, будь ласка, задзвоніть на ці номери і ми будемо допомагати. Ми продовжуємо працювати над новими маршрутами для гуманітарних коридорів. До вечора бережімо себе, все буде Україна!